Українська казочка «Цап та баран. Читає Вікторія, групи т 11, цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Коди цап, туди й баран, цап на город по капусту і баран туди, цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік. Проженімо ми цього барана й цапа. А то за ними ні сад, ні грот не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене на дворі. Скоро цап та баран та її зачули, зараз із двору майнули, пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та ідуть. Посеред поля лежить повча голова. От баран дужий та несміливий. А цап сміливий та не дужий. Бери барана, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми то йди, та там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові. Мол... «Ці! Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався, а подай лишень барана оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму та й подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати, гадати, як від ціля втікати, бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчій голові тягають. От один вовк і починає Славна братці компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вам по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати, гадати, як би собі вітіля драла дати? Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я. Лом. Маку та прижину його, як собаку. Як побіг, так, і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишення так я їх прижину. Як побіг, так і той рад, що втік, тоді цап до барана. Ох, ну, брате, скоріше хватати, що нам оцю кашу поїсти та з курення убратися. Ох, як роздумав вовк. Е, що нам трьом та цапа й барана боятися. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли аж ті добре справлялись, уже скурення обрались, як побігли, та й дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа й та барана нагнати. Так стали йти, знайшли їх на дубі, цап сміливіший, і зліз аж наверх. А барани сміливі, так нижче. От лягай, кажуть, вовки ковтуватому вовкові Ти старший, та й ворожий, як нам їх добувати? Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити, баран на гілі сидить, так дрижить, як упаде та на вовка, та цап сміливий не став міркувати. А як закричить подай мені ворожбита! Вовки як схватилися. Так аж пили по дорозі закурилися, а цап та б гран безпечно пішли та зробили свій курень та й живуть.